Город С ждет рассвет. От Маяцкого леса до побитого временем Карачуна. По утрам, раздвигая тумана завесу, оживает соленых озер сторона. В Слов'янській бібліотеці зібралися місцеві поети з об'єднання «Світанок». Приводом стала нова збірка «Солоне золото» Антоніни Творіної. Ця поетична збірка для жінки перша, містить близько 100 віршів про Слов'янськ, пейзажну та особисту лірику. Говорять, що поезія – це живопись словами. Як автор, які знайде слова, щоб передати своє настроєння, свої мислі, окружающий мир, свое отношение к нему. Такая получится картина. Мне бы хотелось, чтобы мой читатель разглядел в моих стихах что-то родное, близкое для себя. Ради этого и сочиняются стихи. Антоніна Творіна – член літературного об'єднання «Світанок» з 2015 року. Пише вірші вже близько 10 років. Жінка – постійний учасник різноманітних конкурсів та поетичних фестивалів. Має свої сторінки на багатьох інтернет-сайтах. Це допомагає їй знаходити колег та популяризувати свою творчість. Однажды просто сказали, что человек пишет стихи, и она пришла к нам, сразу влилась в команду, стала лидером и руководит клубом любителей поэзии, деятельная, творческая, активная. Она путешествует, она принимает участие в конкурсах и фестивалях не только по Украине, но и далеко за рубежом. Недавно она приехала из Праги. На презентації збірки вірші читала не лише автор, а її колеги-поети. Кожний бажаючий міг обрати улюблену поезію. Збірка «Салона золота» містить не лише вірші Антоніни Творіної, а й художні роботи Оксани Абрамової. Вони ілюструють деякі вірші.